Початок цього року дуже щедрий на неймовірні кінопрем'єри. Що не стрічка, то справжнісінький хіт. Минулого тижня ми говорили про фільм «Джентльмени» від Гая Річі, якому пророкує стати кращим в цьому році. Сьогодні ж в нього з'явився конкурент. І неабиякий! Стрічка про Першу світову під назвою «1917», яка має таку кількість гарних відгуків, що я просто не можу не розказати вам про неї. Тим паче, що вона зараз у прокаті. Фільм «1917» має 10 номінацій на премію «Оскар», і це не дивлячись на те, що він тільки-но виходить у прокат. Чи його можна назвати справжнім рекордсменом? Адже він на 49-му місці у рейтингу кращих стрічок усіх часів. Такого результату саме повнометражні фільми досягають дуже рідко. Хоча й останній з «Best of the Best» – «Джокер» – був випущений не так давно. Можна навіть зробити висновок, що стрічка тягне на шедевр кінематографу. Режисером цієї стрічки виступив Сем Мендес, який має премію «Оскар» за красу по-американськи. Також саме він працював над 007 координати «Скайфолл» і «Життя спочатку» з легендарним кінодуетом Леонардо Ді Капріо та Кейт Уінслет. Хто ж виконав головні ролі у «1917» та які саме, дивіться далі. У ролях. Діна Чарльза Чапмана усі знають за роль Томена Баратеона з «Гри престолів». Однак прийшов час, і актор від серіалів перейшов до повнометражних картин, щоб зіграти у цій стрічці капрала Блейка. Джорджо Макі, який грав у «Капітані Фантастик», а також одній з екранізацій Пітера Пена, дісталася роль капрала Шоуфілда. Деніел Мейс, відомий за «Пограбуванням на Бейкер-стріт» та «Зоряними війнами Бунтар-1», в цій стрічці у ролі сержанта Сандерса. А от зірка фільмів «Щоденники» Бріджит Джонс Колін Фьорд виконав роль генерала Ерінмора. Такі відомі актори, як Бенедікт Камбербетч, Ендрю Скотт та Марк Стронг теж грають у цій стрічці, але другорядних персонажів. Родзинка цієї стрічки в тому, що вона знята і змонтована неначе одним кадром. Провалів в ній ви не побачите. Усі ж подробиці сюжету прямо зараз. Сюжет фільму. Навесні 1917 року британська армія планує наступ на лінію Гінденбурга. Двоє молодих солдатів – Блейк і Скофілд – повинні доставити на передову наказ про скасування атаки в практично нездійсненний термін. Інакше батальйон з 1600 солдатів потрапить в засідку. Для капрала Блейка завдання стає особистим, адже в цьому батальйоні служить його брат. Чи встигнуть головні герої виконати свою місію? Чи на усіх чекає загибель? Кінострічка «1917» на сайті IMDb має рейтинг 8,5 балів з 10. А ще вона має 10 номінацій на премію «Оскар» і їй обіцяють стати кращим фільмом цього року. Так це чи ні, ми дізнаємося дуже скоро. А зараз я раджу вам не зволікати і купувати квитки у кінотеатр, щоб подивитися цю картину. Якщо не зробити це вчасно, ми втратимо 1600 бійців. Серед яких ваш брат. Хай щастить.